Жодного голу дівчата-Барси не змогли забити в рамках групового турніру чемпіонату України з футболу серед команд вищої ліги у віковій групі до 16 років. У матчі проти збірної Вінницької області сумчанки пропустила два сухих м'ячі. У матчі за 7-8 місця Барса зустрілась з командою Івано-Франківської ДЮСШ-3. В основний час команди одна-одні забити не змогли, а в серії після матчових пенальтів перемогли наші дівчата.